У центрі каністерапії, тобто реабілітації за допомогою собак «Доктор Дог», дітей не приймають через появу плісняви на стінах. Протекала стенка, просто было непригодно для детей. Сюда категорически нельзя было запускать детей. Попросила помощи уборщика, рассказала, какая у нас проблема, и они нам согласились помочь исправить это все. Приміщення потрібно привести до ладу. На прохання про допомогу запорізькі активісти відгукнулися з ентузіазмом, і робота закипіла. Спочатку позбулися плісняви. Там, де зараз я шпаклюю, виравнюю вже після того, як нанесли сателітку, виравнюю всю, була пліснява і зачистили. Під час ремонту процесом керує Валерій. Він слідкує, щоб робота була якісною. Хлопець каже, допомагати людям мріяв з дитинства. Я являюся майстром буром. Це була моя маленька мрія – стати кимось, хто зможе щось робити таке велике та помітне для мого міста, для всієї України. Що таке бур? Бур – це «Будуємо Україну разом». Тобто, якщо ти хочеш почати зміни в нашій країні, то ти повинен змінити їх, почати з себе. Після завершення ремонту діти знову зможуть повернутися до занять. Спілкування з тваринами розвиває навички невербального спілкування, виховує терпіння та розслабляє. Мы работаем здесь с привлечением специально обученной собаки. Собака сертифицирована. Детки приходят, мы проводим коррекционно-развивающие занятия для деток. Также мы их развиваем всесторонне, мы с ними играем здесь. Мы просто получаем кайф от занятия, при этом помогаем деткам развиться и в некой степени, может быть, где-то реабилитируем их. До проєкту «Будуємо Україну разом» долучились і запоріжці. Вони зібрали кошти на цей ремонт. Волонтери кажуть, закупити будівельні матеріали вдалося лише з їхньою допомогою. На цей бурчик ми залучили близько 1500 гривень. Якраз методом такого краудфандингу ми просто виклали пост в наші соціальні мережі, тому що є реабілітаційний центр, який потребує допомоги, і ми можемо забезпечити людський ресурс. До майбутніх благодійних проєктів також може долучитися кожен. Ми наразі потребуємо ресурсів саме або, можливо, не в грошовому еквіваленті, а саме в еквіваленті будматеріалів, для того, аби ми могли втілювати проєкти «Бурчик», який діє. Всю інформацію можна знайти на сторінці о кількості цих вже там близько 12 акцій і про об'єкти, які ми відбудували. Після того, як стіна остаточно висохне, її планують розмалювати, щоб атмосфера у реабілітаційному центрі була ще привітнішою до маленьких відвідувачів. Маргарита Безбородова, Дмитро Сахно, ТВ5.